Ну і далі погана новина, в тому числі для Венеції. Найбільший в світі айсберг зафіксували вчені. Він відколовся від льодовика в Антарктиді ще 2017 року. Брила площею 5,5 тисяч квадратних кілометрів, це 5,5, майже 5,5 площ Києва, важить близько трильйона тонн. Пілоти британських військово-повітряних сил зафільмували на камеру численні тріщини і розломи айсберга, який дрейфує на південь і поступово тане. Науковці відстежують рух крижаної гори, адже вона становить потенційну загрозу для суден.